Позивний репортер «Життя триває». 23 січня у Дніпровському театрі драми та комедії відбудеться вечір пам'яті відомого журналіста Олександра Чернікова. 22 січня виповниться 2 роки з дня його загибелі у запеклому бою під селищем Спартак. За ініціативою друзів і однокашників Сашка організували благодійний концерт. Його відкриє хореограф і танцівник Данило Білкін. Глядачі також побачать виступи Павла Хазана, театру «Вєрім», гуртів «Відверто» і «Ток». Будуть також інші виступи. Організатори зазначають, що формат концерту неофіційний, тому висловитися зі сцени можуть усі бажаючі. Вхід вільний, а благодійні пожертви будуть направлені на підтримку бійців української армії. Ми хочемо згадати не тільки Олександра, а й всіх тих, хто віддали життя за нашу свободу і незалежність. Ми хочемо згадати тих, завдяки якому лінія фронту проходить там, де вона проходить зараз, а не там, де вона могла проходити би. Давайте шанувати тих героїв, які є у нас, які ходять поряд з нами, які, на жаль, вже загинули. Один з них – Олександр Черніков. Якщо ми таким прикладом дамо можливість іншим людям, іншим друзям, іншим активістам, скажімо так, створити щось подібне, подібні меморіали, там, вечори, я не знаю, концерти на честь інших захисників, ми будемо тільки підтримувати, і якщо буде цикл такий вийде з цього, де я думаю, що культурна столиця також не відмовиться підтримувати це. Тобто це наша мета насправді – не забути Сашка, але через нього не забути нікого.